Сміх, дитячі посмішки вирували сьогодні у парку Крюківський. Для малечі з нагоди Дня Незалежності України та Державного Прапору України влаштували грандіозне свято. На дійстві працювали аніматори, були представлені різноманітні виставки хендмейду. З нагоди 30-ї річниці Дня Незалежності України і Дня Державного Прапора ми в Крюківському парку проводимо свято для дітей «Моя країна вільна і єдина». Під час сьогоднішнього заходу діти разом з аніматорами приймуть участь у различних заходах. Також батьки разом з дітьми можуть переглянути різні виставки, а також прийняти участь у заходах, які представлять патрульна поліція та рятувальники. На батьків чекала унікальна виставка книг, присвячена Дню Незалежності. Якщо якась книга припала до душі, то кременчужани мали змогу взяти її і почитати вдома. Йшли з тим, щоб презентувати виставку літератури, яка є в нашій бібліотеці. Ця література розповідає про історії нашої України, про людей, які творили цю історію, які прославили нашу рідну Україну. Кременчужани в захваті від свята зазначають, що такого дозвілля не вистачає на їхньому мікрорайоні. Хороший праздник. Я з внучкою прийшла довольна. Спасибо, звісно, за організацію такого праздника. Прийшли з дитином, понравилось дуже. Да, Міш? Що тобі понравилось більше всього тут на праздники? Говори, он тетя спрашивает. Батуты. Говори громче, батуты. Батуты. Батуты понравились? Да. Да? Очень хороший праздник для детей, очень. Очень нравится праздник, да? Да. Мне тут очень нравится. Интересно, для детей спасибо, что организовали. Також на молодші чекали екскурсії від правоохоронців та рятувальників. Усі охочі мали змогу сфотографуватися з амуніцією поліції. Прийшли з друзями погуляти. Тут так красиво, интересно. Діти розлікаються. Очень понравилась пожарна і поліція. Захід пройшов за підтримки міської влади. Під час дійства малича отримав море позитивних емоцій та відпочила. Анастасія Шаповалова, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.